мережі з'явилося відео з гігантською тріщиною в Антарктиді. Довжина тріщини сягає 40 кілометрів. Антарктичне управління Великобританії опублікувало відео, на якому можна побачити гігантську тріщину в Антарктиді, що утворилася минулого року. Це відео було знято за допомогою дрона. Тріщина була виявлена 31 жовтня, через що отримала назву «Хеллоуінська тріщина». Як повідомляє BBC News, через утворення тріщини британське антарктичне управління планує у березні евакуювати весь персонал бази Халі. Тим часом українські вчені заявили про те, що озонова діра, яка захищає Антарктиду від повітря з теплих широт, збільшується. А це призведе до швидкої динаміки потепління в Антарктиді.